цілий комунікаційний такий хаб, який скомунікував цілу громаду. Я вже колись чув, був нею насправді вражений, і вражений був тим, з якою скромністю подає її Ірина Федорів, яка, власне, її створила. Прошу. Я прошу. Я сиділа ззаду, там погано можна, може буде нормально. Насправді в мене 10 років роботи досвіду на телеканалі СТБ. І я в регіональну журналістику ні розвивати, ні працювати іти не планувала, хоча починала з Чернігівської ОДТ. Я працювала на телеканалі СТБ і оселилась, Бог так мене покарав, в селищі Коцюбинське під Києвом. І горя не знала, працювала собі на хорошому загальнонаціональному телеканалі з хорошою зарплатою. Я не працювала журналістом, це був більше адміністрація і продюсер, тобто це був менеджер. Я не писала, взагалі не писала. І просто їздила в селище поспати і верталася на роботу. Тобто я там просто ночувала. І в один прекрасний день прийшло двоє людей, які перевернули все моє життя, вони постукали в двері. Це був ріелтор і бухгалтер Юля і Віта, і вони сказали, в нас подерибанили ліс. Я кажу, який? Вона каже, ну оцей весь, який оточує все наше селище, а це ліс столичний, тобто це мільярди. Ліс площею 6 тисяч гектарів, ну тобто це величезний шмат лісу. Це буферні щит, який долає наслідки Чорнобильської катастрофи. Якщо ж, не дай Бог, щось буде в Чорнобилі, наприклад, навіть ті ж самі пожежі, то ліс, ну, просто захищає весь мегаполіс. Це злочин проти всієї нації, проти мільйонів людей. І я кажу, ну не може так бути, аби зграйка якихось селищних депутатів наважилася на те, аби зробити такий просто дерибан бігу. Причому, що навіть Чернівецький, ну по цих масштабах просто відпочивав. Я кажу, ну знаєте, це два сюжети на телеканалі СТБ. Ну, і ми питання вирішимо, і я далі буду просто човником їздити по Коцюбинській Київ. Два сюжети не вийшло, вийшло 7 років. Чого так було довго? Тому що ну, реально дуже величезні бізнес-інтереси. І ми показали вже купу сюжетів, робив і Андрушка, і Сакаленка, і інші телеканали підключались, і ми не могли це побороти, бо стояли реально дуже серйозні люди. І в 2009 році ці люди до мене прийшли і кажуть, ну сюжети це хорошо, нам треба наш свій регіональний місцевий сайт. Кажу, про що ви хочете писати? Ну, ви будете писати про те, що у вас, ну, товариші, це селище. Якщо що Запоріжжя, розумієте, до мене прийшли люди в селищі і кажуть, ми хочемо свій сайт в селищі. Кажу, ну, ми будемо писати про те, що кіт виліз на дерево, ну, тобто про те, що якийсь пішохід перейшов не там, де треба. У нас селище, 15 тисяч населення, ми на обласний центр. Вони кажуть, ми дуже просимо, допоможіть. Я кажу, це не реально. Тобто я в це не вірила, я кажу, ну слухайте, ми кожен день приймаємо рішення по загальнонаціональних новинах, ви мені пропонуєте про котів писати, не буду. Значить, вони створили самі сайт, це їхня заслуга, Віта і Юля, ріелтор і бухгалтер. Вони зробили те, що не змогла я з професійною освітою як журналіст. Вони на нього залили вордпресівський дизайн, поганючий, страшнючий, але вони це зробили, а я ні. І вони почали писати. Ну я думаю, що вони там пишуть? Заходять. Такі страшні. По журналістських стандартах взагалі на голову не лазить. Я кажу, господи, ну давайте хоч підредагую вам, бо виглядає взагалі страшно. Ну і я ж взагалі не мала досвіду такого журналістського писати, там редагувати. Я ж кажу, адміністративна робота. Почала їм підредагувати. Я тут не кажу, 2010 рік, вибори, треба їх вичищати з селищної ради, ми йдемо на вибори. Я кажу, ну це прекрасно. Вони кажуть, ходи з нами. Я кажу, ну це ж, ну це межа. Ми сьогодні говоримо з вами про межу. І тут, ну, ти як громадянин, ти вибираєш проступати чи ні. Я не збиралася бути депутатом. Да? І я прийшла в редакцію і кажу, люди, тут така історія, 6 тисяч гектарів, ну, вони зарвалися, ми нічого не можемо зробити, тобто наш інструмент журналістики тупо не діє. Тобто ми не можемо перемогти їх цим інструментом, ми загальнонаціональні, не можемо перемогти, вибачте, якісь засранці в селищі, які порушують закон. Кажу, ну все зарвались, давайте поможемо цим 10 людям перемогти на вибори. І хай собі борсуються в тому болоті. На вибори пішла я, Наталка Сакаленко. І пішов ще один з топ-менеджерів СТБ, заступник голови правління. Ну просто ми хотіли їм допомогти, щоб люди знали, що це йде, от якби люди за СТБ йдуть і проголосуйте за них. Я їм казала, що треба робити, що треба обійти від дверей до дверей кожну хату. Що треба обійти людей, писати їм листи. Я особисто написала 200 листів виборців. Ну, ми писали, тому що поліграфія коштувала гроші,
і треба було на рахунки ці гроші переводити. Я переснула нужду. Я розуміла, що я роблю, тільки я не вірила в те, що ти приїхав в селище, місцева громада парашутистів ніколи не обирає. Мій план полягав в тому, що перетнувши межу і балотуючись, це буде просто разова акція, щоб допомогти мені. На рано з'ясовується, що я єдина, хто прийшов. Я їх прокляла. Всіх активістів я їх прокляла. І всі 5 років я реально, я думала, за що мені це взагалі? Я була єдиним депутатом з 29. Це був повний жах. Громада не приходила на сесії, на тебе кричали, на тебе нападали. Культура селищних депутатів, щоб ви розуміли, коли ви з загальнонаціонального рівня спускаєтесь в селищну раду, у вас просто такий жах в очах, тому що вони можуть показувати дулі, інші конфігурації, вони можуть обзиватись, приватись. Це те, що на голову не налазить. І коли я приходила після сесії себе в Ньюзрум, я розуміла, що я повертаюся до якихось нормальних людей, з якими можна говорити і про щось дискутувати. І я вирішила, я не маю часу, я працюю на загальнонаціональному телеканалі. Буду писати людям просто про те, що відбувалося на сесії, на комісії, за що вони голосували. І поіменки не було, але я була в лічильній комісії. Це вони думали, що якщо я рахую, то я напишу. Вони не знали про існування диктофонів. І я реально рахувала поіменку. Я записувала за кожним поіменно, як хто голосує. Якщо була приватизація ДЦК, я це складала в політичну пам'ять, хто голосував за приватизацію ДЦК. І ми так наповнювали. Десь одна новина була на 2 тижні, потім одна новина на тиждень. І от я, як людина, яка реально сумнівалася, про що писати, я реально зрозуміла, що є багато про що писати. Що в нас реально якийсь оркін штаб, і вони дерибанять все, що можуть. Тобто від дитсадків до чого завгодно, розумієте? І через 2 роки до нас почали писати люди з Ірпіня і з Бучі, з міст. Вони почали присилати свої матеріали про дерибан грошей в дитсадках. Про ще якісь історії. І ми зрозуміли, що ми вже, напевно, через на 3-й рік своєї роботи, після там, коли стартували в 2009 році, ми вже не були громадою Коцюбинського. Ми вже стали громадою Приірпіння, і хоча сайт називається Коцюбинське.com.ua, ми фактично даємо контент на 100 тисяч. Ми не маємо бюджетного фінансування. Наша модель не передбачає грантового фінансування, ми ніколи не просили під це грантів. Ми фактично просто волонтеримо в свій вільний час. І я залучаю людей. Модель дозволена тому, що є люди, які працюють в Києві, мають непогану зарплатню в Києві, це не обов'язково журналісти. Але ми їх вчимо, допомагаємо, вони стають колумністами і пишуть до нас на сайт. Я точно знаю, що зранку прокуратура, зранку ради, вони відкривають саме наш сайт в регіоні і моніторять наші новини. Ми зробили прокурора колумністом. Тобто ми прокурора змушуємо громаді звітувати в колонці, що йде по резонансних історіях. Ми зібрали 15 тисяч підписів, ми подали їх в адміністрацію президента, ми провели 12 акцій, зняли сотні сюжетів з усіма колегами і підписались купа редакцій, щоб зробити з цього лісу національний парк. І ми після Майдану реально дотисли, і в нас фактично ця волонтерська історія принесла, я вважаю, найбільший успіх. У нас ліс став національним парком. Тобто ми захистили статусом нацпарку ліс від дерибану, і наша місія, по суті, те, чому я перетнула межу в 2010 році, я виконала цю місію, перехрестилася і сказала, що все, більше балотуватися не будемо. І хочу вам сказати, що ми на цьому не зупинились, тому що процеси вже були запущені. І перед виборами в 2015 році, коли я прийняла для себе рішення, що я йду з політики, тобто це вже для мене все, я повертаюся назад за тому жу, яку я колись перетнула. Я залишила телеканал СТБ, тому що, напевне, я відчувала, що можу зробити більше і допомогти громадам. Мене прийняв рух чесно, причому це був унікальний випадок, бо я очолила регіональну мережу, будучи депутатом. Я просто людям заприсяглася, що я голосуватися не буду, кажу, повірте, такий досвід, що більше не хочеш це все повторювати. І люди, вони вирішили кристалізувати нових політиків. Як вони кристалізувалися на нашій платформі? Завдяки оцим колумністам, які 5 років про щось писали, якась мамочка писала про дитсадки. Якийсь там чоловік, наприклад, писав про ремонт ЖКХ, каналізації, мереж і так далі. В них була експертиза, але вони не були журналістами. Головне правило, ми видаємо одну єдину новину на день. Одну, дві, не три, це гарант. У нас більше ресурсів просто на це немає.
Але ця новина має бути глибока, ну це не просто там якась подія сесії і так далі. І це має бути ще авторська колонка, де людина, проста людина, не обов'язково журналіст. Це може бути прокурор, поліцейський, це може бути депутат, пише про суспільно важливу річ, і ми йому реально допомагаємо виписатися. Ну, прокурора ж ви знаєте, як дуже страшно. Це якщо прочитати прокурорську колонку, то ти думаєш, що ти тільки що прочитав 10 там як дисертації. Ми реально допомагаємо переписувати. Ми співпрацюємо з прес-службами. Прес-служба прокуратури ввела мене в громадську раду при прокуратурі Київської області. І так ми можемо впливати по всій Київщині, ну не тільки в Прирпіні, а по всій Київщині на якісь резонансні події, які слід робити. Наші новини, от мені що подобається, колеги, от, наприклад, історія про Петю Мельника, повірте, що всі моніторили сайт громади Прирпіні. Ми його знайшли в США. Ну, тобто Інтерпол не знайшов, ми знайшли. Бо він нам рідний, розумієте? Він з нашої громади. Ми його так просто не лишили в Штатах. Навіть якщо наш Інтерпол без сили, розумієте? То ми це зробимо, це однозначно. Я думаю, що про нашого мера і 67 квартир, ну, знає, напевно, дуже багато людей. Про те, що в нас є депутат Рівненської ради, який має 586 квартир в минулому році. Ми теж це донесли, навіть казахи показали, ну, на своєму телеканалі, ми їх відзначили. Що хочу ще сказати, що мені так само люди прийшли і кажуть, ми хочемо газету. Ну я ж Фома не віруючий, я кажу, не буде газети. Кажу, виявляєте, який це ресурс видавати газету, причому що в нас взагалі немає фінансування. Мене кажуть, ми зробимо, повірте, я кажу, що ми зробимо. Я кажу, ну ви такі, що ви зробили сайт, я вам вірю, але як це все буде? І ми, не повірите, ми зверстали газету, ми виклали макети в інтернет, ну в своїх громадах. І сказали, що ну, 1 гривня, ну, 2 газети. Ми видаємо за 1 гривню 2 газети. Допоможіть фінансам за рік, за оцей рік, що ми видаємо газету, яка передруковує матеріали покороченні з сайту, ми видали тираж загальний 70 тисяч і зібрали 50 тисяч людей. Люди, це селище. Це селище, я не кажу, це не Запоріжжя, це не Дніпро. Я не хочу применшити ваші послуги, але я переборола отой стан невіри. Ну, тобто, що ну, так не буває, вони не дадуть гроші. Люди приходять, кажуть, де громада Коцюбинського? І мені вже по вухах чешуть, давайте видавати наступний номер. Я кажу, контента ще нема, бігом виробляйте контент. І, ну, і ця схема, вона реально працює. В нас почався в селищі театральний сезон. У нас 30 років не було театральних вистав. У нас запрошуються реально суперкруті це в селищі, театральні колективи. Люди самі продають квитки. Люди, ну, просто, щоб квитки були дешевші, розумієте? Люди збирають фотографії старожилів і роблять фотовиставки. Ми зробили там довкола клубу, зараз намагаємося зробити такий хаб-простір, де люди можуть жити під Києвом і обмінюватись культурним досвідом. Ми спонукаємо людей до того, щоб вони писали колонки. При цьому от, головна наша задача – це залучати до цих ЗМІ, фактично до громадських ЗМІ, людей самодостатніх з хорошою експертизою, які вміють заробляти де-інде. Ну просто хто може як волонтер раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць просто для нас зробити якийсь хороший якісний контент. В десятках революція. Раніше працювали до 16-ї години. Ну, мами в Києві кидали роботу о 15:00. Уявіть, який роботодавець буде тримати маму на роботі до 15:00, або вона в 16-й забрала дитину в десятках, тепер до 19-ї. І додаткове харчування зробила. І люди тепер розуміють, вони ходять на сесії. Люди, нас ми зобов'язали владу, новообрану владу, в п'ятницю до 18:00 перед вихідними проводити сесію. Не так, як в Ірпіні і Бущі. Розумієте, коли вони роблять посередині робочого дня, що вони ніхто не приходить. У нас на сесіях буває 300 людей в селищі. 300 людей приходять це дивитися. Вони задають питання, вони знають, що таке доручення виборця і делегують своїм депутатам, за що їм голосувати, за що не голосувати. У нас стрім сесії, який триває з 18:00 до 12:00, без перерви дивиться 460 людей. Ви просто думаєте, це селище з 15-тисячним населенням. Тираж нашої газети кожен місяць 5500. Ну, і ми фактично роздаємо, якщо подивитися на кількість виборців, одна газета на двох дорослих. Ну, це фактично одна газета на сім'ю. І вона роздається з рук в руки. Волонтери приходять, як тільки я кажу, що тираж приїхав, волонтери приходять і це все пакують. А в нас були випадки, коли хотіли витрясти тираж з консьєржки. Ну, це ж супостарний метод. І там добивали з ножами, ми відбивали там свої газети, свої тиражі. Були випадки перед виборчою кампанією в 2014 році, коли ці гадьони ще балотувалися на нардепів, що вони нам клали сайт. Ну, це дуже серйозна історія, коли, уявляєте, ви працюєте, да, це ваше дітище, ну, ніхто вам гроші на це не дав, то просто над цим працюєте.
І вони поклали сайт. Люди збили в Фейсбуці де сайт, тобто це нам додало купу рейтингів. Знайшлись місцеві айтішники, які тупо цілий тиждень відбивали DDoS-атаки. Але ми розуміли, що ми втримати ситуацію просто не можемо. Ставки великі, Федоруб, це той мербучий, про якого Луценко зараз говорить в парламенті, ми їх зобов'язали про це говорити. Він хотів недоторканність, і ми розуміли цьому питанні. І тоді реально нам прийшли люди з допомогою за кордону. Уявіть, що сайт селище Косібинське, коли це говорить, не смішно. Зараз перебуває під захистом Канади. Є програма Дефлект. Нам просто її порадили. Ми написали на Дефлект заявку, пояснили чому, вони відслідкували, які матеріали, написали про нас цілий кейс, через що нас реально так кладуть. Підняли нам сайт, і перед виборами ми змогли домочити, і Федорук реально він не став на те. Це теж наша заслуга. Майже на рівні наспати, я сподіваюся, що Луценко дотисне посаду. І що я вам хочу сказати, що великі процеси в громаді відбувалися, тобто люди готові жертвувати, люди готові проводити самі івенти, проводити масляно. У нас люди для того, щоб не було безкоштовної вати в громаді, ви знаєте, як люди люблять безкоштовно. Вони купили апарат солодкої вати і батут. Зрозумійте, маленька громада. І вони продають зараз солодку вату і батут, і кожному кажуть, оці там 10-15 гривень, що ви даєте. Це от ми спонукали їх до цього, до цієї модели. Ці 10-15 гривень, які ви даєте, це на LED-лампи. І от вони, наприклад, фандразять і вкручують LED-лампи. Або, наприклад, фандразять і допомагають онкохворим. І це не ГО. Просто хочу, щоб ви розуміли, це не ГО. Це системна зміна в суспільстві, над якою ми всі працювали 7 років, не покладаючи рук. І ніхто нам не може закинути, що ми взяли там в когось 1 гривню, 2 гривні, 3 гривні. Це величезний часовий ресурс, великі затрати. І, скажімо так, оці 50 тисяч, що мене фандрайзили на газету. І Ірпінь, і Буча зараз, вони до цього ще не дійшли. Просто там ці процеси почались трошки пізніше, і там ще громада не така сильна, хоча інтернет у них підключено більше. Населення в них більше, вони можуть фінансово скинутись на значно більший тираж газети, але вони ще до цього не готові. Але ми працюємо над тим, щоб нашим мерам, Бучі, Ірпеня гарно жилось, бо ми їм причиняємо добро. Дякую. Я вам казав, що це буде фантастична історія, правда? Це просто наш Ілон Маск, по-моєму, чесно кажучи. Дуже дякую, Іро. Єдине в мене питання, тобто це є певною мірою зведення з війни, да? Війни з місцевими злодійкуватими елітами за те, щоб селище жило по-людськи. Якщо, знов-таки, фантастика, те, що ти сказала, це вже фантастика, але якщо уявити собі ще більшу фантастику, що ця війна колись закінчиться перемогою, і до влади прийдуть пристойні люди, перестануть продавати землю, там і все таке, чи цей проєкт буде мати сенс не в режимі боротьби, а в режимі обслуговування потреб місцевих воїнів? Думаю, так. Я зараз кажу про, ми кристалізуємо людей з колумністів, які можуть піти до влади. Тобто я вже туди не ходок, я вернула за сувенію. Але ми намагаємося, щоб люди були з компетенціями нормальні, і ми перед цими виборами, які в нас були, я думаю, що може хтось знає, що ми розпустили раду. У нас унікальний випадок, ми їх розігнали. І в нас були перевибори літом минулого року. Ті кандидати, які йшли, ми їх проганяли через вічі. Тобто ми збирали людей на плацу. Ми реально казали, от перед вами люди. Вони вам кажуть, що вони будуть це все дотримуватись. От вони будуть підзвітні, ведуть, не ведуть електронне декларування, вони зобов'язані здати свою декларацію. Тобто вони йдуть на певні умови, які вони мають виконувати. І люди, в принципі, на 30% зробили нормальний склад ради. Тобто 30% це те, що можна. От був один мандат в мене, да? А тепер в них еволюція 30% і одна голова. І якщо подивитись на те, що, наприклад, у нас все буде добре, в одній громаді, то по всій Україні так не буде. І ми вже допомогли Вінниці створити сайт громади Вінничок. Зараз запускаємо подібний сайт в громаді Харкова, і ми зрозуміли, що нам треба допомогти громаді Київщини, бо у нас унікальний досвід, і ми можемо їм передати. Тобто, по суті, ми зараз розвиваємо регіональну мережу, говоримо про свою модель, як вона має існувати. Якщо треба, наприклад, на тираж газету, то ватою теж можна тираж газети покрити. Це взагалі дуже реально. Три івенти і у вас тираж газети.
І ну, ви говорите людям, розумієте, що це на центр адопції тварин або ще кудись. І громада розвивається. Повірте, проблеми будуть завжди. Проблеми будуть в освіті. Ну, проблеми і в Штатах, я розумію, ми дивимося на них, що ніби вони багато чого досягли. Але в них теж є корупція, вони теж пишуть про корупцію. Тобто, ну, це ж, розумієте, якщо, ну, журналістика вибере тільки тоді, коли вимре людство. Буде все. Ну, я думаю, що історія про те, як колумністи розігнали раду і взяли владу, знаєте, як 100 років тому було вже, вона заслуговує взагалі на окрему літературу про це. Чи є у вас ще питання до Ірини? Ну, може, потім зможемо ще поставити. Зараз